Пан Морс: «Дякую тобі, Господи!» Одного разу бабуся роздумувала над тим, що значить бути бідним. Вона розказала історію про те, як один багатий чоловік взяв якось свого сина у подорож до села, щоб показати йому, якими бідними можуть бути люди. Вони провели кілька днів у господарстві дуже бідної родини. Коли повернулися додому, батько спитав сина: «Чи сподобалась тобі подорож?» «Так, тату, звичайно». «Ти побачив, якими бідними можуть бути люди?» – спитав батько. «Так», – відповів син. «Що ж ти в такому разі зрозумів з цієї подорожі?» «Я побачив, що ми маємо одного собаку, а вони мають чотирьох. Ми маємо басейн, що простягається до середини нашого саду. Вони ж мають потічок, що не має ні кінця, ні краю. Ми поставили ліхтарі в саду, щоб вони освітлювали його вночі. Вони ж мають над собою зорі. Ми маємо велику веранду, а вони цілий обрій. Ми маємо невелику ділянку землі для життя, їх же оточує цілий світ. Ми маємо слуг, котрі нам служать, вони ж служать іншим. Ми купуємо їжу для себе, вони ж вирощують свою власну. Ми маємо мури навколо садиби для власної безпеки, а їх охороняють їхні друзі». Почувши це, батько не знайшов слів для відповіді. Тоді син додав: «Дякую тобі, батьку, за те, що ти показав мені, якими бідними ми є». Бабуся часто каже, що ми забуваємо про те, що маємо, і зосереджуємо нашу увагу на тому, чого не маємо. Те, що для одного не має жодної вартості, є скарбом для іншого. Все залежить від людини. Яким могло б бути наше життя, якщо б ми завжди дякували Богові за все, що Він дав нам, замість того, щоб постійно прагнути чогось більшого і нарікати?